Робінзона Крузо. Казало, бо де Робінзон Крузо, де море. Для мене остров, як для зека, зона, хоч і не знаю, застом срок достав. Давно на волі пуп для Робінзона, со духа праведне з дяком отспівав. За воду гуся в океані топлять, дурний я той цімбор попугай. На рибу пойду, дай чорти го охоплять, лиш заверну загойка тут тігай. А так здається, ліпше є в колхозі. Козами дика молока дає, ростуть черешні сливи при дорозі, і у зимі той студений не є. У кірті сію морку та й петрушку, первак банановий сам зайду, сам і п'ю, комусь ще Бог послав яку подружку, єдну ногу в зимовому раю. Но Бог не дав, а чорт мав розум острий, загнав мені сюрприз до іменин. У п'ятницю по полудню на остров приплув кусь чорний, рідко циганин. Лінивий був, а й пофігляр та й комік. На тиждень мав неділь без уно сім, і між нами по натурі гомік. А як про то узнав, не вповів. І м'яса людського ніде вже не хоче, навчає моє курицю пече, малює губи і подводить очі, а я на тим сміюся вночі. У вас там вибор. Від вечора до рана один єдної з'їсти був би рад. Туй кози, п'ятниця, рибалка, сок банана. Я прошу вас, не кличте мене назад.